Зникають деталі гострі, пропиті пейзажі, лиця, то вечір купує простір, як депутат столицю. Не дозирає дна у неблагополуччі ця синява сумна, ця графіка колюча. Прозір масштаб міняє вчора і завтра видко. Місяць і серце крає, і руку кладе на шибку. Коли спаде в круговерть цілоденна, душа прозоріє, як виспілі сади. На досвіду гіркі й холодні зерна, нема кого покликати, прийди. Хоч самоти чужої досі ніхто не присвоїв, пам'ять любить міняти сховок своїх сувоїв. Ще пахне, як вперше, хрещате мережево кашки, та й літ оберемок несеться на диво неважко, а свято найкраще, нічим не затьмарений будень, і все цікавіші, і все незбагненніші люди. Коли жорстокий грім, коли ще світом, а недоріки пнуться у пророки, ще вміє день цвісти і зеленіти, а світ світати чистим і широким. Сприйняти як привіт і заповіт цю тишу повнозвуку і бездонну, і повторити вслід за Джоном Донном, не прикладом Бог править, а законом. На цій дорозі статусів нерівних уже багато не штовхнути в прірву. Під склепінням історії сутінь, гомін лунко розгулює в залах. Нам веліли сюди прибути, а для цього так і не сказали. Вінценосний скінчився момент, все змінилося аж до погоди. Усвідомлюєш ти інструмент у зомлілих руках природи. Під склепінням історії всі ми, від печер до химер Хіросіми. Може, знали хоч ви троглодити, що природа збиралась робити? Жадаючи свободи кожним фібром, не відчиняєм часто їй дверей. Отак поезія, кохаючись з верлібром, чомусь виходить заміж за хорей. А доба навперейми гребе, і пороги стирає на порох, і загойдене завтра не бачить себе в каламутній воді учора. Ледь дійшовши в абетці добе, попід чорними крилами часу, ця доба почуває себе, як розбійник під іконостасом. На зірваних неправди складах курить словесна порохня, як мало рим до слова правда і як багато до брехня. Вчора увечора повні долоні сліз, нині уранку повні калюжі злості. Обіч гостинця чорні ординці ліс, а по гостинцю знову непрошені гості. Що ж воно там гряде? На противагу злому б'є в рані бубни день. Чом не прийом від лому? Сліпі питання, мов кроти, щириють товщу лід поволі. Куди йдемо і з ким іти? Лишився тільки присмак волі під зірним царством самоти. Останній день року раптом примнув. Останній день року раптом примружив очі. Рідкісний птах сяє, мов різдвяна ялинка. Під крилом того птаха хвилини міняють швидкість, під іменем завтра приводять хитре колись. Надійний сховок від граду поглядів, порожнє кафе на розі, щоб ніхто не сполохав дивного птаха стрічі. А завтра настане вчора, і птах полетить у вирій, і час тут почне дражнитись, мистецтво невільних чекати.